Дорогі друзі, сьогодні, хоч і віртуально, ми продовжуємо багаторічну традицію щороку спільно з вами, українською громадою міста Філадельфія, відзначати День Соборності України. 102 роки тому акт злуки об'єднав Українську і Західноукраїнську народні республіки в єдину українську державу. Тоді, вперше за довгі роки, український народ зумів реалізувати своє споконвічне прагнення об'єднати свої землі в єдину велику Україну. Акт злуки мав усі шанси розпочати відлік безперервного існування української державності аж до сьогоднішнього дня. На жаль, це об'єднання виявилося нетривалим. І невдовзі доля склалася так, що окремі частини українських земель знову опинилися у складі різних країн. Разом із тим, акт злуки залишив глибокий відбиток у нашій національній свідомості. Щороку у ці дні ми також вшановуємо пам'ять київських студентів, курсантів та гімназистів, які мужньо вступили в нерівний бій за право мати власну державу і героїчно полягли під Крутами. Не можу не згадати у цей день визначного українського діяча, який похований на цвинтарі Святої Марії у Дженкінтауні, і до могили якого ми щороку приходили у День Соборності. Політик, дипломат, державний секретар ЗУНР і перший міністр внутрішніх справ, а після акту злуки заступник міністра зовнішніх справ УНР Лонгін Цегельський був одним з авторів акту злуки. 22 січня 1919 року у Києві на Софійському майдані саме він зачитав рішення Української національної ради про утворення єдиної обопільної суверенної Української Народної Республіки. І сьогодні Україна продовжує боротьбу за одвічні цінності – соборність, незалежність і територіальну цілісність. Ми схиляємо голови перед усіма, хто від давніх часів вірно служив і служить своїй вітчизні, хто боровся за соборну Україну, за свободу і незалежність українського народу. Користуючись цією нагодою, хотів би від імені посольства України в Сполучених Штатах Америки подякувати усім членам і членкиням відділу Конгресового комітету у Філадельфії, всій українській громаді за щоденну копітку роботу і збереження української спадщини на теренах Америки. Слава Україні! Високо преосвященіші владика, всечесніші отці, достойні гості, шановні глядачі. Сьогодні ми відзначуємо одну із найважливіших річниць в історії українського народу ХХ століття, а саме річницю акту незалежності і соборності України, що дав українському народові право бути господарем на землі своїх прадідів в межах одної соборної самостійної держави, і вшанувати пам'ять учасника тих подій і першого дипломата України до Сполучених Штатів Америки, блаженної пам'яті Лонгена Цегельського. Цього ж дня довголітня мрія про єдність перемогла.
22 січня 1919 року здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Проголошенням об'єднання України після довгих століть поневолення та розділення. Однині є єдина незалежна Українська Республіка. Це право було запечатане кров'ю понад 20 мільйонів жертв, починаючи з битви під Крутами, до розвалу Совєтської імперії зла, до Майдану Гідності, до сьогоднішньої героїчної боротьби з дикою московською ордою на Сході та заклало фундацію новітньої української державності. Наш моральний обов'язок – берегти світлу пам'ять учасників подій на Софійському Майдані та схилити голови перед тими, які віддали своє життя за велику ідею, за свою батьківщину. Їхня надія на краще майбутнє стала дороговказом до дальшої боротьби за свою самостійність, яка завершилась перемогою та відновленням незалежності України у 1991 році. Слава українському народові! Слава героям! Слава Україні! Привіт! Greetings, fellow Ukrainians. Greetings, friends of Ukraine. It was 12 years ago that His Excellency Oleg Shamshur, Ukraine's ambassador to the United States, urged us, the Ukrainian Congress Committee, Philadelphia branch, here in the Philadelphia area, to restore and reinstate a decades-old tradition that used to be celebrated and commemorated annually by the Ukrainian-American community throughout the United States, and especially here in the Philadelphia area. We commemorated two majestic, and to her enemies, magisterial events in Ukrainian history. The first date, January 22nd, 1918, when Ukraine declared its independence, despite all odds. The second date, exactly 1 year later, January 22nd, 1919, when all of our brothers and sisters in Ukraine declared an act of unity. All Ukrainian lands, East, Central, West, became one Ukrainian National Republic. In order to understand the significance of these events, we have to look back into history. Remember that Ukraine at that time was captive by two empires, the Russian Empire and the Austro-Hungarian Empire. It was partitioned. Ukraine was a forgotten nation. It did not appear on any maps. It did not exist. For almost 100 years, the Russian Tsars literally kept the Ukrainian people in peasant slavery, a slavery that was as bad and as evil and as atrocious as any that ever existed in the world. It appeared to the enemies of Ukraine that Ukraine was a canceled culture, that it was a forgotten nation that no longer lived, existed, or had a right to exist. But the Ukrainian people in 1918 and in 1919 proved everybody to be wrong. What is even more amazing is how quickly the Ukrainian people heard the distant voices of the righteous Cossack hetmans. They heard the inspirational poetry of that great freedom-fighting bard of Ukraine, Taras Shevchenko, and raised an army. In the West, the Ukrainian Helichina army, the crack Sich Rifleman's brigade under Evhen Konovalets, and in the East and Central, the Ukrainian National Republic's army. Cadets, young kids in military school came to defend Ukraine. Free Cossacks and other volunteer battalions came to defend a newly proclaimed Ukrainian that was independent and unified. This all happened in the throes and in the flames of World War I.
The Bolshevik Revolution was underway. The Red Army had its eyes on Ukraine. The Germans had their eyes on Ukraine. The Tsarist armies had their eyes on Ukraine. The West was short-sighted and did not support a free and independent Ukraine. So within several years, in about 1923, the Republic collapsed. And many would say that the revolution, that the independence was not successful, but they would be very, very wrong, and it will be Ukraine's enemies that will be the first ones to tell you that that was the calling card, an eternal calling card for the future. It foretold many things, predicted that in 1991, all of Ukraine, again, through a plebiscite vote of over 90%, the entire landmass that is Ukraine, proclaimed its independence. It also foretold of the time when the people would come out into the streets of Kyiv, onto the Maidan, during the Orange Revolution, by the tens of thousands and hundreds of thousands of people demanding free and fair elections. They got them, and they have had them ever since. And that is the reason why, when an evil president, a puppet of Vladimir Putin in Ukraine, wanted to return Ukraine back to a sphere of influence under Russia, when again, tens of thousands of Ukrainians, hundreds of thousands stormed into the streets and says, no, you have to leave us, and we want a government that serves us and a nation state that will integrate itself into Europe. And the people got it. And those actions back in 1918, 1919, told the world that this result was going to happen, and it is happening as Ukraine begins to find its own place in the sun. We are here to commemorate those times, and there's no better place to commemorate them than here at St. Mary's Ukrainian Catholic Cemetery. For when you look around, here you will actually see, lying in repose, many warriors from that era. Here you will see Ukrainian fighters, heroes from World War II, the 1st Division, the Ukrainian Insurgent Army, UPA, all of the dissidents, the artists, surround us here today. So we will commemorate all of those heroes. One other thing, throughout the cemetery and also across the street at Lawncrest, you will see Ukrainian Americans who fought bravely and gallantly in the armed forces of the United States of America. So we will commemorate all of these souls. Behind me is one of my favorite places in all of Philadelphia. This, folks, is a monument that was erected in 1932. And it is the war memorial that honors and shows respect to the fighters and heroes of that time frame, 1918 to 1919. But it's even more than that. Hopefully we'll show you a picture of it. In 1976, a brave soul smuggled the remains of an unknown soldier from Ternopil that fought in the armies of the Ukrainian National Republic. So this, folks, is the tomb of the unknown Ukrainian soldier. And what better place than here to commemorate those times and to commemorate those fighters and all of the fighters that fought for Ukraine's freedom and all of the fighters that fought for America's freedom in this wonderful ceremony that is about to begin. To me, this binds us to Ukraine and binds all of the souls and all of us into one being that struggles for world peace, for freedom, for liberty, and for prosperity. We pray for the repose of the souls of all of the fallen soldiers. May their memories be eternal. На вічную їм пам'ять. Hey everybody, this is Congressman Brian Fitzpatrick. I'm sorry I cannot be with you today, but I wanted to take a moment to thank all of you. And I'd like to start by commending the Ukrainian American community for organizing this commemoration ceremony to honor all of Ukraine's
heroic freedom fighters, and for the special tribute to the legacy of the late Ambassador Zelensky. As chair of the Ukraine Caucus in Congress, and as a member of the House Foreign Affairs Committee and the subcommittee covering U.S.-Ukraine relations, and as someone who was also stationed in Ukraine during my career as an FBI agent, I can tell you without a doubt that our close ties to Ukraine matter, and they matter now more than ever before. Members of Congress from both parties here understand the challenges that Ukraine faces, and we will continue to provide resources and support necessary to help. And while Ukraine is free in a democratic state today, we must take a moment to honor the freedom fighters who led the way to the independent nation that we now know today. In our community, we are proud to remember generations of our ancestors here and abroad who are vital to Ukraine's fight for freedom. We as Americans must recognize the men and women who fought this battle for freedom, which lasted nearly a century. Some of you here who are watching today may be honoring a particular loved one who was part of this movement many years ago, but we are all here to remember the true sacrifice an entire nation endured. Together, we are all united here in our gratitude and our respect. So today, and for generations to come, as we reflect on Ukraine's fight for freedom, let us not forget all those who made it possible, both here and in Ukraine. And in closing, thank all of you for joining us today to honor those who are willing to risk it all. God bless those freedom fighters. Thank you all, and God bless you. And I hope that all of you continue to stay safe, and let's continue our friendship as we move forward into 2021. God bless you. Дорога громадо, кожного року в місяці січні відзначаємо історичні дати української державності. Це історичні дати в новітній історії нашого народу, які після століть неволі під різними окупантами ясно і твердо заявив, що віднині Українська Народна Республіка стає самостійною, від нікого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Останні 7 років принесли надзвичайно багато випробувань не тільки для України, а й для УКК та світової української громади. Загалом у зв'язку із незаконною окупацією Криму, продовженням агресії та вторгненням Росії у Східну Україну в Донбас. Після 100 років проголошення незалежності у 1918 році і після 29 років відновлення української незалежності, українці знову були покликані стати на захист суверенітету та територіальної цілісності України. І ми, як їхній голос перед урядами світу, стоїмо разом з ними. Ми всі стурбовані кризою, яка є сьогодні в Україні. Від часу героїчної революції гідності 2014 року український народ захищає свою батьківщину від постійної агресії проросійських і пропутінських терористів. На жаль, боротьба триває, і надалі героїчні українці жертвують своїм життям кожного дня, щоб захистити Україну. У даний час є дуже важливим для всіх нас, щоб ми говорили одним спільним голосом, оскільки ми є органом, який дійсно може донести до світу, що Україна потребує допомоги і що агресія Росії є загрозою не тільки для України, а також і для всього вільного демократичного світу. As we commemorate Ukraine's Unity Day, we remain mindful of the Russian aggression and occupation that Ukraine faces today. Almost 7 years after Russia's military invasion and illegal occupation of Ukrainian territory, the Ukrainian Congress Committee of America, the nation's largest representation of Ukrainians in America, calls on the incoming United States Congress, President Biden's administration, to continue our nation's proud tradition bipartisan support for Ukraine. As Americans, we believe the democratic and independent Ukraine is in the national security interests of the United States. God bless America і слава Україні. Універсал директорії Української Народної Республіки. Іменем Української Народної Республіки директорія оповіщає народ український про велику подію в історії землі нашої, української. 3 січня
1919 року в місті Станіславові Національна рада Західної Української Народної Республіки як виразник волі всіх українців Австрійської імперії і як найвищий їхній законодавчий чинник торжественно проголосила злуку Західної Української Народної Республіки з Наддніпрянською Народною Республікою в одноцільну, суверенну Народну Республіку. Вітаючи з великою радістю цей історичний крок західних братів наших, директорія Української Народної Республіки ухвалила тую злуку прийняти і здійсняти на умовах, які зазначені в постанові Західної Української Народної Республіки від 3 січня 1919 року. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Україна і Надніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Однині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними, дружніми зусиллями від своїх синів будувати нероздільну, самостійну державу українську на благо і щастя всього її трудового люду. 22 січня 1919 року у місті Києві. Нас Бога завжди повсякчас і на віки віки. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятай Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, ісцели немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. З духами правдивий праведний, душі слуг твоїх спасе, упокой.
речі блаженні в твоїм житті, чоловіко любче, в осердах твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі слуг твоїх, бо ти єдиний чоловік орудець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з кайданів язнів звільнив. Самі душі слуг твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки вічних. Амінь. Єдина чиста і непорочна діва, що Бога Сина породила, дожди до спасіння душі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твої, молимо Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Молимося, спокій душ твоїх, не забудь не спочинок рабів твоїх, всі твої життя віддали за волі державні українську державу. І особливо Сарва Божого Лонгіна, і за відпущення її всякої крові невільної і невільної. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господь Бог, оселив душі, дай всі праведні спочиваю. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, Божої, і упоковічне обожене, упокій душам їхнім, о Господа, проси. Дай, Господи, Господи, помолімся, Господи, помилуй. Всякої плоті ти смерть подолав, і диявола знищую, життя світові твоєму дарував. Сам Господи, упокой душі усопших слуг твоїх, які віддали своє життя за волю Україні, на місці світлому, за місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печалі, зіткання і всяке прогрішення, вчиненими словом, чи тілом, чи думкою, як благий чоловік любить Бог прості, бо немає людини, що жила і не зрішила, ти бо єдиний без гріха, правда твоя, правда навіки, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння і життя, і упокой усопших струбкоїх, Христе Боже наш. Тобі славу і даємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і житворящим Твоїм. І на віки віки. Амінь.
славнішу від серафимів, що без утління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико, благослови. Ісус, істинний Бог наш, живий імен, ми володіємо Литвами при Тісті Своїй Матері, Святих Славних, Святих Апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі і слуг своїх, що віддали своє життя на волю України, весело праведних оселих, салоні Авраама покої і до праведних залічить і нас помилує, як мирі і чоловіко любе. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава Великому. Священніший Владико, всесвітліші отці, дорогі сестри і брати. Тут на цвинтарі і з нами духом поєднані в ефірі. Щороку ми сходимося в різних місцях, на цвинтарях, в церквах, в домівках, в глобальній українській спільноті, щоб помолитися. Помолитися за тих, які віддали свою долю, своє життя за нашу долю і за нашу свободу. Це дуже важливо, що ми молимося, що ми віримо, що ми маємо духовний зв'язок, що ця любов наших предків до нас і нашого майбутнього викликає у нас духовний зв'язок з Господом, з ними, в одній спільноті людей доброї волі. І тому запрошую вас молитися за тих, які віддали своє життя за волю України, і за тих, які це роблять сьогодні. На лютому, холодному, зимовому фронті війни на Донбасі. Молімося і за тих, які караються в полонах, в російських тюрмах. Молімося за всіх тих покалічених, травмованих, за вдів і сиріт. Бо молитва діє. Хто, як не українці, можуть засвідчити, що молитва, жертовна праця, віддача свого життя здобуває благословення і стає запорукою свободи. 103 роки тому, коли наші предки, а кожен із нас має знайомого, дідуся, прадіда, серед них
Мій дідо був в Галицькій армії. Сто три роки тому проголошувалася українська незалежність. Здавався акт безнадійний. Акт, який кидав виклик різним потугам. Акт, який після короткотривалого успіху і ентузіазму був знівечений п'ятьма різними державами, які розчленували Україну. На цьому цвинтарі поховано багато тих, які були готові віддати своє життя за волю України. І сьогодні ми цю свободу маємо. Свободу і соборність. Пам'ятаючи, піднімаючи свою молитву за полеглих, за тих, які зараз на фронті, пам'ятаємо і свою відповідальність. Ніщо більше, ніж чвари, самолюбство, захват, властолюб'я не підкошувало незалежності України. Якщо ми будемо як народ сильні, духовні, якщо українець буде любити українця, якщо ми обіймемося як брати в політиці, в економіці, в громадському і церковному житті, Господнє благословення буде на нас впливати, і ця незалежність буде скріплюватися. Вона вже є. Вона плід Божого благословення і жертви безчисленних батьків і матерів наших. Нехай наша молитва і наша відповідальність буде запорукою, що ця жертва лишиться плід і життєдайна. По всі дні нашого життя, наших дітей, внуків і правнуків. У блаженному успенні вічний упокій подай, Господи, христопам'ятним слугам своїм, які віддали своє життя за волю України, і сотвори їм вічною пам'ять.
I am here at the graveside of a different kind of freedom fighter. Here lies in repose the soul of Dr. Leonhard Sihelski. Dr. Sihelski was born in Western Ukraine when it was under the control of the Austrian Empire. By trade, he was an international lawyer who studied in Vienna and also in Switzerland. He fought for Ukraine's independence and its unity in a world of ideas. He was a statesman. He was a diplomat. He was a negotiator. He was a writer. He organized people. He organized civil society. He organized all of those who made an effort to rebel against imperial control. In some ways, he reminds me of our very own American John Adams, the man who made it work. He was ultimately rewarded for providing the fire with which the unity of Ukraine was forged by being given the privilege of being the author of the Act of Unity and also of reading that act to the Ukrainian people at St. Sophia Square in Ukraine's capital, Kyiv. The operative words of that act state as follows. The territory of Ukraine, divided over the centuries, will now become a great united Ukraine. The dreams for which the best sons of Ukraine fought and died have come true. Shortly after he read that act, he was sent here to the United States as an emissary of the Ukrainian National Republic, his goal to try his best to focus America's attention towards Ukraine. Unfortunately, America remained short-sighted. It is not short-sighted today, for it does support Ukraine, and it does support an independent, free, and territorially integrated Ukraine. If ever anyone asks the question of how it is that the Ukrainian people rose and organized an army when it was attacked by the most lethal and largest fighting force in Europe, the Russian army, how they were able to organize that army out of nothing, how the volunteer battalions came, how every Ukrainian citizen strives for a free and independent Ukraine. You can answer that question by thinking about men like Dr. Sihelski, thinking about the warriors that fought in 1918, 1919, the heroes who organized and led that effort, and to all of the Ukrainian freedom fighters throughout the centuries. Today, we will pray for the repose of all of their souls. May their memories be eternal. Vichnaya jim pamyat. Чули, не мої землі.
Yeah.